Це команда юних хіміків з Полтавської області. Щойно вони перемогли у боях проти колег з Тернополя та Харкова. Ці хлопці знають хімію на відмінно і називають її найцікавішою наукою. Это не только точная наука, это еще и естественная наука в первую очередь. Потом химия – это основополагающая наука. И вот знаете, вот если в физике много всяких теорий, то химия… Да даже в этом плане химия, мне кажется, немного более точная, и что вот есть вещи, которые доказаны, есть вещи, которые работают, и не относительно друг друга, а абсолютные. Зараз в учасників турніру чвертьфінальні бої. Задачі з хімії їм пропонують нестандартні і такі, що не мають єдиного варіанту рішення. Команди по черзі виступають у ролі доповідача, потім опонента і на сам кінець рецензента. Далі журі оцінює команду і виставляє підсумковий бал. Організатори кажуть, цей турнір – щось середнє між Олімпіадою та науковою конференцією. Їм це дасть взагалі для життя багато, тому що коли людина не просто от «я знаю», от я щось знаю, а це людина вчиться аналізувати. Аналізувати, причому команда інша, вони ж з інших міст, або навіть якщо з того міста, все рівно це інша команда, в них інший розв'язок. Вони мусять включитися швидко, зрозуміти хід думки доповідача чи там опонента. Тобто це дає, ну, я вважаю, дуже багато. Міністерство освіти уже 24-й рік поспіль організовує турнір юних хіміків. В цьому році це 19 команд з 9 областей України. Фінальний бій запланували на четвер. У ньому змагатимуться капітани найсильніших команд. Вікторія Паламар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.